Харківські авіабудівники представили новий легкомоторний літак. ХАЗ-30 напередодні показали потенційним замовникам. Головне призначення сталевого птаха – помагати навчати майбутніх пілотів. Льотчик зі стажем Сергій Філатов, а саме він випробував літак, до машини звикав усього 15 хвилин. Новачкам же, аби натренуватися в польотах, доведеться посидіти за штурвалом мінімум 20 годин. Замечательний самоліт для першоначального навчання, абсолютно безпечний. Конструкция соответствующая, минимальные по прочности, по аэродинамике, по скоростям, то есть, ну, масса, комплекс параметров, по которым он лучше, чем другие самолеты. Важить літак 565 кілограмів. Його максимальна швидкість – 200 кілометрів на годину. Поки що на заводі виготовили тільки два ХАЗ-30. Зараз вони проходять випробування. На ринку, кажуть фахівці, подібні літаки коштують до 60 тисяч доларів. Самоліт буде недорогий, а ціні я сьогодні не говорю. Будем смотреть. Ну, пару самолетов вам уже сказали, мы передаем на эксплуатационные испытания в аэроклуб. А дальше сертификация. Я в течение 2-3 месяцев, мы уже предварительно сделали, закончу сертификацию и, пожалуйста, продаем. Авіабудівники кажуть, сьогодні в Україні навчати пілотів фактично немає на чому. Тому, сподіваються на заводі, їхні дітище користуватиметься попитом. І льотні училища будуть закуповувати такі апарати. У заводу вже є перші клієнти. Товариство сприяння обороні України готове взяти з десяток таких птахів. Сподобались характеристики. У цього самоліту розход топлива до 20 літрів в час польоту. 15, ну так, якщо перерізки, час польоту. Як 18, як 52-й. 80-100, в зависимости от того, как пилотируют и кто пилотирует, но в среднем 80 литров. Есть разница. На таких літаках можна не тільки навчати пілотів, а й патрулювати території, здійснювати приватні перельоти. Літальні апарати поставлять на серійне виробництво. Нині в цехах уже кипить робота над ще кількома легкими машинами.